Комунальники міста довели, що можуть працювати з натхненням. Розчищаючи тротуар по вулиці Соборності, двірники разом із кригою зняли і асфальт. Тротуар пошкодили поруч із офісом полтавця Романа Чабановського. На думку чоловіка, з асфальту міцну кригу комунальники знімали перфоратором. Вдовбували якимись пристроями, схожими на відбійники такі, чи електричні, чи пневматичні, я вже не знаю. Але от тут всю зиму був великий шар льоду, тобто він утворився через те, що ніхто не прибирав сніг. На запитання, яка комунальна служба пошкодила асфальт та чи понесуть відповідальність двірники, заступник міського голови Олексій Чепурко не відповів. Каже, достовірна інформація щодо псування тротуару йому невідома. Я візьму паузу поки для того, щоб розібратися з наслідками і тої ситуації, по якій ви хочете задати питання. Ми запитали жителів міста, чи задоволені вони якістю прибирання від льоду тротуарів у Полтаві. В Полтаві чистять дороги? Я думаю, що ні. А чому? Чому? Мабуть, розуму не вистачає. Люди калічаться, вон аншлаг в травмопункті, я просто знаю. Чистять, це дуже добре. Дороги в нас чисті? Ні. Я вважаю, що ні. Особливо вулиця Кагамлика, там взагалі не прийти, і до 23-ї школи. У нас внучку відводимо в школи, постійно падаємо. Наш район взагалі не чиститься і не посипається. На центральні райони дуже чистять, а такі прилеглі. Ми живемо в приватному будинку, то до нас навіть трактор не заїжджав. Ну, двірники, напевно, не справляються зі своєю роботою. Ну, вірніше, не справляються зі своєю роботою, але їх мало. Ніде нічого не посипано, скрізь льод. В радянські часи всі оці офіси, які були, виходили співробітники і робили це. А зараз, може, двірникам дуже важко, але треба ж якось народ піднімати, скільки ж звертань до травмпунктів. Тут не тільки від влади залежить, тут якби і люди виходили, допомагали владі. Не завжди може техніка справитися з усіма погодними умовами. Нагадаємо, на останній сесії Полтавської міської ради депутати проголосували за ліквідацію міської шляхово-експлуатаційної дільниці, яка відповідала за стан доріг у місті. Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.